Івано-Франківці готуються до Преображення Господнього, або, як кажуть люди, до Яблучного Спаса. Підготовка до цього свята – гаряча пора для майстрів лозоплетіння. Свої кошики Михайло привіз із Закарпаття. Їхня ціна – від 30 гривень за виріб. 14-річний школяр продовжує сімейну справу. Мене навчила бабка, потім я, ну, я з своїм татом плету мебель. А вже потихи, як треба, таке свято, наприклад, що сятимо. Фрукти, люди, і ми плетемо кошики і їдемо сюди, щоб заробити. У давнину кошики до Спаса прикрашали живими квітами. Утім, сучасні ґаздині часу, аби збирати польові квіти, не мають, обмежуються штучними. Вони, щоправда, зовсім не пахнуть та виглядають не гірше, аніж живі, показує продавець Марія. Квіти у кошик вплітали неспроста. Кожна квіточка має свою символіку. Ну, наприклад, соняшником завжди прикрашали, бо соняшник – це є квітка сонця. І завжди, навіть якщо ви сидите коло дому, то вона повертає голівеньку за сходом сонечко. Сонечко куди пішло, так і соняшник голівеньку повертає. А мак то так само йшов традиційно, бо це йде польові квіти, порівняння з ромашкою, маком і волошками, отако завжди, то це є польові квіти, їх так само прикрашали завжди свої кошечки. Напередодні свята на центральному ринку ніде яблуко впасти від жвавої торгівлі. На прилавках соковиті спілі груші, сливи, персики. Від фруктового розмаїття розбігаються очі. Ми завжди беремо традиційний набір фруктів. Виноград, персики, сливи. Виноград, всі фрукти. Мед. Пенсіонери біля прилавків надовго не затримуються. Кілька груш, персиків і слив. Яблука з власного саду. Це традиційний набір місцевого пенсіонера. І це попри те, що фрукти не подорожчали, переконують продавці. Сливочку, персики, яблучка беруть, виноградик. Беруть такий, біленький, темний. Ну, я знаю, нектариночку беруть переважно. Таке більше, що світиться. У нас не подорожчало, у нас, наоборот, сливочка подешевшала, персик подешевшав, набагато. Ось ці обереги на Спаса теж освячують у церкві. Це невеликі букети різнотрав'я. Тут василик, мак, м'ята, чорнобривці та полин. Поєднання цих квітів, вірять люди, додає здоров'я. Бажано, щоб були сухоцвіти, ну, там мачок, звіробій, материнка, деревій, пижма. Отакі всі більш польові квіти, таке, що більше засушується, воно зберігатися круглий рік, воно бирає всю негативну енергію і так, як оберіг, тримається в хаті рік. Ці обереги люди зберігають упродовж року, а от освячені на Спаса фрукти з'їдають залюбки. Між тим, освячена садовина магічна. В давнину люди вірили, якщо на Спаса загадати бажання, а потім з'їсти освячене яблуко, то усі бажання обов'язково збудуться. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини на Вежі.